Раніше тут була амбулаторія. Її реконструювали державним та обласним коштом і переформатували в дитячу лікарню. Тут малеча зможе отримувати консультації та лікуватись на стаціонарі. Поліна каже, новому медзакладу рада. Жінка виховує 7-річну доньку з інвалідністю. Розповідає, раніше до спеціалістів мусила їздити по різних лікарнях. Питання лікування дитини в умовах, коли шукаєш, де зробити рентген, і потрібно йти, наприклад, в тубдиспансер або в лікарню, де роблять рентген всім, а особливо в наші часи. Це дуже складно. Нова лікарня триповерхова. На першому – консультативно-діагностичне відділення із лабораторією, на другому – стаціонар на 30 ліжок та палата інтенсивної терапії. Третій поверх – адміністративний. Медики кажуть, заклад оснастили найсучаснішим обладнанням. Два прибора. Это биомикроскоп для исследования переднего отрезка глаза. Ну, посмотреть, есть ли воспаление, есть ли повреждение роговицы. Вот. И авторефрактометр, который позволяет определить дальнозоркость или близорукость, или астигматизм у человека. И правильно подобрать очки. У лікарні працюватимуть 15 фахівців. За зміну тут зможуть приймати понад 200 пацієнтів. Є два дерматолога, два кардіолога, два отоларинголога, ендокринолог, офтальмолог, дитячий хірург, травматолог, інфекціоніст, ендокринолог, функціоналіст, врач ультразвукової діагностики. Врахували й потреби дітей з інвалідністю. Для них встановили підйомник, позначки зі шрифтом Брайля та поклали тактильну плитку. Ми виконуємо президентську програму президента України Зеленського для того, щоб найменші мешканці Дніпропетровщини мали можливість отримати сучасні медичні послуги, знаходячись недалеко від свого дому, а у своєму рідному місті або районі. Ця лікарня буде обслуговувати дуже велику кількість молодших мешканців Дніпропетровщини. Це увесь новий Нікопольський район, 50 тисяч дітей. Заклад звели за президентською програмою «Велике будівництво». Наразі на Дніпропетровщині реконструюють ще 13 приймальних відділень в опорних лікарнях. Марія Требошенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».